Відновлення економіки та встановлення миру в Україні в опозиційній платформі «За життя» окреслили основні завдання політсили і представили своїх кандидатів у депутати по мажоритарних округах. І з чим опозиціонери йдуть на вибори, дивіться далі. Пам'ять загиблих під час Другої світової війни вшанували у меморіальному комплексі «Букринський плацдарм» на Київщині. Тут зібралися ветерани та громадські активісти. Це день пам'яті, це данина. Просто покласти квіти до цього пам'ятника і вклонитися низько хлопцям, всім, хто загинули. Ну, хлопці, на той час вони хлопцям були. Я вважаю, що це незалежно від того, якась визначна дата чи може не визначна дата. Я сюди приїжджаю, буває таке, інколи заїжджаю. Років 3-4 тут навіть були свіжі могили, перепоховання солдатів знаходять тут. Принесли квіти до братської могили і представники опозиційної платформи «За життя». За словами співголови партії Юрія Бойка, зараз для України головне якнайшвидше досягнення миру. Тут, на Букринському плацдармі, Юрій Бойко представив кандидатів в народні депутати по мажоритарних округах. Це святе місце для всіх жителів нашої країни, тому що тут загибло сотні тисяч людей. Коли визволяли Київ, коли були страшні бої. І на цьому місці ми проводимо церемонію представлення своїх кандидатів депутати на мажоритарних округах. У нас йде команда на кожен виборчий округ Київської області, ми маємо свого кандидата. І в цій команді є сплав молодості, досвіду, мужності, професіоналізму, тому що тут є і наш військовий подполковник Шевченко, тут є керівник бюджетної комісії облради Ксьонзінка Валерій, тут є люди, які довгий час представляли в облраді, в місцевих органах влади Київську область і нашу політичну силу, і ми впевнені, що вони будуть гідно представляти в парламенті Київщину, якщо їм буде надана довіра від жителів Київщини. Основні завдання політсили – якнайшвидше встановлення миру в Україні, відновлення економіки та подолання бідності. Основна задача, яка стоїть на сьогоднішній день – це мир, це підняття економіки. Я вам скажу, що я на протяжении там вже 30 лет независимости України, чого ми чекаємо? Ми чекаємо, щоб Україна стала найкомфортнішою територією, на якій можуть проживати українці. Поэтому надо все сделать, чтобы украинцы комфортно себя чувствовали на территории Украины. Не в Польше, не в Германии, не в Канаде, не в Америке. А вот эта территория, вот родина. Окремо зазначив Юрій Бойко, в новому парламенті політсила працюватиме над законопроектами, які захистять фермерські господарства. Сьогодні суспільство до продажу землі не готово. І не готово по багатьох причинах, нема законодавчої бази. Є загроза, що може крупний агрохолдинг або якась іноземна компанія прийти і внаслідок знецінення національної валюти просто скупити землю і залишити без роботи фермерів, а відповідним чином і людей на селі. Тому що головне завдання, я бачу, в тому, щоб підтримати якраз фермерів, які живуть в селі, які створюють там робочі місця. Таких людей у нас 100 тисяч по країні, і якраз вони є базою для того, щоб село в нас ще залишалось людьми. В опозиційній платформі «За життя» запевняють, зроблять усе від них залежне, аби не допустити безвідповідального продажу землі. Оксана Вовк, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер».